робити. Коліцтво постраждали. Один. Доложить оперативному лікарю. Ось так розпочалися цьогорічні змагання бригад швидкої допомоги у Кам'янському. За легендою, сталося ДТП. Жінка-водій вилетіла через лобове скло та має множинні травми. Вентиляція легких. А що там було? Голова повреждена? Ні, видимих повреждень немає. Шея. Медикам завжди треба бути трохи детективами. Завдання – за лічені хвилини оцінити стан постраждалого та виявити усі порушення систем. Інколи саме від вміння дивитися ширше залежить, чи виживе пацієнт. А із-за чого це случилось все? А із-за того, що у нього був просто сахарний діабет і гіпогалікемічна кома. Він потеряв сознання за рулем і ударився у дерево. І от, значить, нужно нашим ребятам вычислить все это и плюс еще и то, что у него сахарный диабет, и оказывать помощь соответственно. На змаганнях був присутній міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Мер особисто перевірив оснащеність автомобілів швидкої, поспілкувався із медиками та наголосив на важливості проведення таких змагань. В кожних змаганнях є переможці, але від цього заходу переможуть усі, тому що ви маєте можливість сьогодні, найголовніше, це ділитись найціннішим – це своїм досвідом. Я розумію, наскільки це важка та відповідальна робота – кожен день рятувати людське життя, коли рахунок йде на хвилини. Ми пишаємось кожним з вас. Я бажаю вам успіху. У змаганнях взяли участь бригади з 7 підстанцій Кам'янського, що обслуговують майже 500 000 людей. Кам'янський куст обслуговує місто Кам'янське, обслуговує також Царичанку, Петриківку, Кринички, а також місто Вольногірськ та Верхньодніпровськ. Турнір проводять вже в 11-й раз на честь першого керівника служби екстреної медицини Дніпропетровщини Степана Бешти. Цьогоріч переможцем стала центральна підстанція. Друге місце посіла Криничанська. Саме вони представлятимуть Кам'янське на обласних змаганнях у вересні. Денис Ярмолаєв, Геннадій В'ятров. Новини 11-го каналу. Одинадцятий канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.